От п'яту статтю НАТО про колективну безпеку часто цитують у статтях, дискусіях, на перемовинах, не маючи часто насправді чіткого розуміння, яка процедура її застосування. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розпитав про це людину, яка точно знає всі правила, адже довгі роки була заступницею Єнса Столтенберга. Ну а ще Дмитро дізнався, де саме Штати прийматимуть Вашингтонський саміт Альянсу. Усі подробиці в його матеріалі зі столиці США. Вже за три місяці, із 9 по 11 липня, Вашингтон прийматиме саміт НАТО. Ювілейний, як-не-як Альянсу, 75 років, але важливий не лише цим. НАТО доведеться таки розібратися із українським питанням, тягнути вже нікуди. Як я з'ясував, бо офіційного підтвердження поки немає, все має відбутися ось тут, у столичному конвеншн-центрі імені Вашингтона. Величезні будівлі площею більше 200 тисяч квадратних метрів. Ну і ближче до саміту вся ця територія зміниться просто до нефізнаності. На час проведення саміту рух транспорту на кілька кварталів навколо центру перекриють. Всі сусідні готелі вже зараз заброньовані для глав держав, членів НАТО і урядових делегацій. На дні саміту вільних місць взагалі не знайти. Ну а в самій будівлі розмістяться і прес-центр, і облаштують зали для зустрічі топ-політиків і переговорні кімнати. І одне з питань, без обговорення якого не обійтись. Як за сучасних умов має працювати цей базовий принцип НАТО – колективна безпека, що гарантована 5-ю статтею статуту? Тобто обов'язок усіх учасників Альянсу – заступитися за одну з країн-членів, якщо на неї напали. І поки топ-політики до цієї дискусії ще готуються, у нас з вами є експерт, яка все роз'яснить, бо в деталях знає, як в НАТО ухвалюють рішення. Я Роуз Готте-Меллер, заступниця генсека НАТО. Роуз – людина для НАТО легендарна, бо свого часу, прийшовши до команди Єнса Столтенберга, стала першою в історії Альянсу жінкою – заступницею генсекретаря. До неї на таку посаду призначали лише чоловіків. І зазвичай я була єдиною жінкою за столом переговорів. Отже, хто, як не вона, точно знає всі внутрішні правила. І головне, що я прошу роз'яснити, чи є конкретний план, чи якийсь протокол, на випадок, якщо країна НАТО попросила про застосування 5-ї статті. П'ята стаття була застосована лише один раз за всю 75-річну історію НАТО. Це було 11 вересня 2001-го, коли Сполучені Штати зазнали нападу терористичної організації, як ми тепер розуміємо. Два літаки тоді прямували на Вашингтон, столичний округ Колумбія. Ми знаємо, що один із них влучив у Пентагон. Виникло занепокоєння, що можуть статися ще повітряні атаки. Сполучені Штати і НАТО тоді дуже швидко домовилися, щоб надіслати додаткові сили ППО для захисту неба над континентальною частиною Сполучених Штатів. Але це надзвичайні події, таке сталося лише раз. І якщо ви питаєте, чи існують чітко визначені протоколи, чітко визначені правила щодо того, як задіяти п'яту статтю, то яка тут відповідь? Мушу сказати, слава Богу, не існують, тому що на цю статтю довелося посилатися лише один раз. Більше того, ніде не зафіксовано і формального терміну. Тобто що це? Години, день, кілька діб, за який мають ухвалити рішення. Роуз пояснює, що під час трагедії 11 вересня навіть не Штати запросили задіяти п'яту статтю, а партнери Америки по НАТО це запропонували. У цьому випадку рішення ухвалили досить швидко. США погодилися і вже за кілька днів небо над Америкою патрулювали літаки НАТО. Все відбулось за дуже короткий проміжок часу. Тому я думаю, що серед членів Альянсу є розуміння цього. Якщо інший член НАТО зазнає нападу і потребує негайної допомоги, то рішення повинні ухвалювати негайно. Чому я так докладно намагаюся розібратися, так це через Україну. Якщо у липні, в цьому будинку, на Вашингтонському саміті, або на будь-якому наступному, Київ таки отримає офіційне запрошення, а згодом стане членом Альянсу, треба точно знати, як нас може захистити 5-та стаття «Колективна безпека». Україні потрібні гарантії, що після закінчення війни, коли б це не сталося, Росія через кілька років не нападе знову. І багато хто вважає, що безпекова парасолька НАТО, якщо її розгорнути, вступивши в Альянс, якраз і зробить повторення війни неможливим.
У цьому є сенс, адже за всіх нюансів, окрім НАТО, іншої системи захисту західний світ все одно не придумав. Втім, ця система має свої правила і слабкі місця, які треба знати вже зараз. Одне з них. Всі рішення в Альянсі ухвалюються консенсусом. Простіше кажучи, згодні мають бути всі. Розумію, про що ви подумали. Чи зможе тоді умовна Угорщина чи будь-яка інша держава заблокувати такий крок? Як нам роз'яснює людина, що була однією з очільниць НАТО, за застосування 5 статті і справді мусять бути всі без винятку члени Альянсу. Але є варіанти. Якщо Україна, на яку напала член НАТО і просить застосувати 5 статтю, то має відбутись процес консультації для досягнення консенсусу. Але це, на мою думку, жодним чином не заважає тому, щоб окремі держави НАТО, тобто не Альянс, а окремі його країни, могли спільно вирішити стати на захист конкретного союзника. Це не виключено, не заборонено, але в такому разі це формально не буде рішенням НАТО, а лише рішенням окремих держав. Важливо також розуміти, що далеко не кожен інцидент є приводом для того, аби задіяти п'яту статтю. Вона не працює автоматично. Наприклад, навіть якщо на територію країни НАТО впала ворожа ракета, чи ворожий літак залетить у повітряний простір члена Альянсу, мобілізацію не оголошуватимуть з першої ж хвилини. Альянс має вирішити, чи є ця загроза співмірною. Щодо рішення, яке ті, хто приїдуть вже влітку сюди до Вашингтона, мають ухвалити на саміті, проводяться закриті непублічні консультації. Цей факт нам підтвердили. І головне, що хоче зрозуміти американська адміністрація, чи готові країни НАТО не просто вчергове сказати про політику відкритих дверей, а, наприклад, направити Україні офіційне письмове запрошення до НАТО. Так, такий варіант зараз обговорюється поміж дипломатів. Ну а ще шукають якийсь документ, якесь формулювання, яке могло би дати дуже чіткий сигнал Москві. І головне, для чого це все, як, власне, і п'ята стаття, це стримування. Чим більша потенційна ціна нападу, тим менше шансів, що він станеться. Це саме я почув і від екс-заступниці Єнса Столтенберга. Уся суть сильної оборони Альянсу якраз полягає в тому, щоб стримувати напади, запобігати таким нападам. Тому, звичайно, першою перевагою членства в НАТО і є наявність цього потужного стримувального чинника проти будь-яких нападів на країну-члена. Війна на українському фронті багато що змінює, зокрема і для НАТО, і тому про український вимір, і про те, як всі ці принципи наповнити реальним змістом, говоритимуть вже у Вашингтоні у липні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.